ректору Маріупольського державного університету, професору Костянтину Балабанову. Вчена рада Янінського університету присвоїла звання почесного доктора. Таким чином, грецькі колеги відзначили вагомий особистий внесок Костянтина Балабанова у зміцнення дружби і співробітництва між Грецією та Україною. Успішну діяльність за напрямом популяризації грецької мови, історії та культури. Нагадаємо, Янінський університет входить до числа кращих закладів вищої освіти Грецької Республіки.